Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо. Без оригіналів видатних робіт, іноді з порожніми стінами, так виглядають нині українські музеї. З початком широкомасштабного вторгнення вони мали евакуювати свої колекції, та встигли це зробити не усі. Музеї на територіях, що побували під окупацією, часто розграбовані. Тож нині Мінкульт і музейники намагаються зробити роботу над помилками. Як саме в наступному сюжеті. Тут килим висів до війни, тут стояли великі бронзові вази. У столичному музеї Ханенків буквально порожні стіни. Колекцію, яка налічує тисячі творів мистецтва, що 24 лютого демонтували і надійно заховали. Відвідувачам пропонують концерти і слайди про меценатів. До екскурсії підійшли творчо. Ми зробили такі тіні на стіни. Ми працювали з тими фотографіями, які ми мали ще з часів Ханенків, інтер'єрів. Лишили оці позначки, етикетки творів. Творів немає, етикетки є. Перших відвідувачів реакція – люди плакали. Поки скарби у безпеці, сам музей – ні. 10 жовтня під час обстрілів у столиці уламки ракети впали на дитячий майданчик прямо навпроти закладу, який і сам витвір мистецтва. Я потрапляю на вулицю Терещенківську, вона повністю вся застелена склом. І мені було страшно взагалі підходити до свого музею. Нещодавно вставили шибки в музеї Тараса Шевченка. Безцінної колекції з оригіналами робіт Кобзаря на місці вже не було. Її аврально ховали ще минулої зими. Це був шок для всіх, всі були непідготовані. Ну і, на щастя, ніяких інструкцій не було. Дуже багатьом людям було страшно. Хтось біг охороняти, хтось біг тікати. Хоча Шевченкові оригінали у надійному місці, у музеї перестрахувалися, усі електронні копії розмістили у хмарному сховищі, а на стінах повісили друковані дублікати робіт. А після обстрілів 10 жовтня ще й такі таблички. Прийшла така ідея, що не варто все замінювати копіями, можна людям дати трошки позитиву. Це був такий жарт між собою з колегами, який переріс у текстівку. Неготовність до війни зіграла злий жарт із музеями на територіях, що потрапили в окупацію. З Херсона варвари все покрали при відступі. Музеї у Бердянську і Мелітополі спустошили заздалегідь. Ми маємо говорити не лише про діадему, а про скіфське золото. І експонатів в Мелітопольському музеї було надбагато. Сьогодні, звичайно, їх жодного немає на території Мелітополя. Звичайно ж, вони все вивезли. За нашою інформацією, вивезли в Крим. Але насправді, де воно знаходиться і хто це пограбував, ми точно не знаємо. Історичні музеї на окупованій Чернігівщині врятували те, що оригінали вони зберігали у сховищах в Центральному обласному історичному музеї. Як діяти у війну, в Чернігові знали лише теоретично. Інструкції не було, евакуація не передбачалась. Ми демонтували найбільш цінні експонати з експозиції, ми їх загортали, ховали в сховища. Ну, власне, в ті місця, які ми так вважали, що будуть більш надійними. Спочатку найцінніші, потім друга черга, а потім ми знімали фактично все підряд, оригінальні предмети, які у випадку якогось трусу могли постраждати. Інструкції на випадок війни існували, та чинності вони набувають із оголошенням воєнного стану, кажуть у Мінкульті. А наступ росіян був надто миттєвим. Над помилками у відомстві запевняють, що працюють, музейникам проводять тренінги, а ще змінились підходи до того, що саме Україна вважає культурною спадщиною. Є ситуації, коли чекати вказівок, будь-чих вказівок, власне, не потрібно. Тут спектр цінностей виявляється дуже розмаїтим, тому що десь це може бути скіфське золото, а десь це може бути якась невелика листівка, але з дуже важливими словами котрогось із мешканців маленького містечка чи села, яка є безцінною для історії цього краю. Скільки з України вивезли цінного, ще довго рахуватимуть. Натомість колекції наших музеїв ворог поповнив іншими сумними експонатами. Ось цей мотлох, що залишили окупанти, а ще напис привезли у Чернігів з блокпосту у Седневі, який до березня був під окупантами. Нам нужен мир, желательно весь. Розписалися окупанти в тому, для чого вони сюди з'явилися. Ольга Чайко, Єгор Ромахло, Віктор Зеленков та Олексій Євченко. Факти. ICTV. Єдині новини.